Вихованці вокального гуртка «Мікс» Палацу культури Рівненської АЕС взяли участь у благодійному концерті, який нещодавно проходив у Рівному. «Тримайся» – це сольний проєкт української співачки Роксолани. Вокалістка запрошує до участі в ньому юних артистів регіонів, де проходять її концерти. Про умови організації проєкту Роксолана розповіла на своїй фейсбук-сторінці. Ми дізналися, що відбудеться благодійний концертний тур учасниці національного відбору Євробачення Роксолани, який буде відбуватися на підтримку ЗСУ. І вирішили з дітками і з батьками, погодившись, долучитися до такої благородної справи. Вони теж задоволені, що вони свій якийсь вклад зробили теж в допомогу Збройним силам України. На сцені Рівненського обласного академічного музично-драматичного театру діти заспівали патріотичну пісню «Ставай, моя Україна». Ми виступили для школи «Україна понад усе». Під час виступу глядачі подарували дітям бурхливі оплески та овації. Пригадую слова Роксолани, коли вона на сцені оголошувала вихід нашого гуртка, і вона сказала, хотілося, щоб нашим дітям у цьому 2022 році запам'ятали саме гучні оплески глядачів. Тож, каже, підтримайте наших діток, щоб вони запам'ятали в цьому році тільки, от що вони виступали на цій великій сцені, і гучні оплески. Підтримували своїх маленьких артистів і батьки. Вони просто виклались на всі 100%. Вважаю, що таке залучення наших дітей до таких заходів важливо, тому що ми з дитинства, з маличку в них виховуємо патріотизм. Тобто, коли ти можеш творчістю, своїм серцем, душою показати просто свою любов. За участь у концерті міксики отримали подяки та приємні подарунки від Роксолани. Нам було цікаво з'їздити на Рівне, заспівати на концерті Роксолану. Нам дуже сильно аплодували. Ми їхали додому з усмішками і з подяками. Попри війну, діти прагнуть розвиватися, каже керівник гуртка. Вони із задоволенням відвідують заняття та із радістю беруть участь у різних благодійних заходах. Благодійний концертний тур співачка Роксолана провела вже у декількох містах України. Однак черговий, який мав відбутися у Вінниці, відмінили. 14 липня місто зазнало ракетних ворожих ударів. Один учасник творчого колективу Роксолани загинув, інші зазнали важких поранень. У зв'язку із цим усі подальші концерти скасовані. Про це співачка повідомила на своїй фейсбук-сторінці. Олена Муляр, Анастасія Лалак,